Пригоди починаються тут і зараз. Це Tour de Ukraine, і ми допоможемо вам спланувати свою подорож Україною. Поїхали! Ви коли-небудь бачили дзеркало розміру стадіону? Незвичайне, природнє. Маєте всі шанси оцінити. Дзеркальним туристи називають парк «Блакитні озера». Водойми дійсно причаровують блакитним кольором і надзвичайно чітким відображенням. Блакитні озера розташовані у невеличкому селі Олешня на Чернігівщині, майже на межі з Білоруссю. Всього три водойми ніби заховані від сторонніх очей у лісовій зоні, але знайти дорогу туди неважко. Це популярне місце відпочинку, надто у теплі сезони. Складно повірити, але ще років 50 їх не було. Натомість гуркотіла техніка і вивозився пісок. Із нього робили скло. Родовища давно закинуті, але за них узялася природа, підземні ключі і утворили озера у колишніх копальнях. Гарно – це факт. Найбільше озеро взагалі має форму серця. Але місцеві розповідають ще чимало історій про цілющість озер. По-перше, вони самоочищуються, бо пісок багатий кварцитом. Через це і виблискують, як люстерка. А ще там повно цілющої блакитної глини. Їхати до Олешні краще від Чернігова, всього 60 кілометрів автівкою. Зараз до морозів ще встигнете відчути романтику цього місця. А, ще ледь не забула, мобільник можете лишити вдома, зв'язок там тільки з природою. Як облаштуватися біля водойми на вікенд? Не думайте, просто набирайте Олешня на порталі «Зручно Тревел» і обирайте свій котедж. Українська природа унікальна і така різна. Ви маєте нагоду оцінити. А ми з Tour de Ukraine допоможемо. Па!